Selam алейкум, хайырлы акшамлар. Сайгыл АТР телеканалының телесерджілері сіздерні яныдан АТР телеканалының студиясында селямламақтан мемнюном. Вітаю в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Прайм». Для вас працюю я, Гульсум Халілова. І сьогодні я рада привітати гостя, який доєднався до нашого ефіру. Це пан Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго дня, вітаю. Ну що ж, сьогодні я наш ефір хотіла б почати з актуальних новин. Як відомо, президент України Володимир Зеленський сьогодні здійснює офіційний візит в Туреччину. Він вже прибув в Туреччину, його зустрів генеральний директор турецької оборонно-промислової компанії «Байкар» Халюк Байрактар. Офіс президента повідомив деталі візиту. За даними Офісу президента, під час візиту Зеленський зустрінеться із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Лідери обговорять формулу миру, організацію саміту миру, безпеки судноплавства в Чорному морі, глобальну продовольчу стабільність, а також звільнення українських полонених і політичних в'язнів, які утримуються в Російській Федерації. Окрема увага під час візиту буде прикунута до спільних проєктів в оборонно-промисловій сфері, йдеться у повідомленні. Зеленський також відвідує верфі, на яких триває будівництво корветів для ВМС України, і зустрінеться із представниками турецьких оборонних компаній. Пане Олександре, які ваші очікування від цього візиту? Чи можливо досягнення якихось конкретних угод, узгодження та якісь домовлення? Я більше все ж таки покладаю надії на продовження співпраці в питаннях військово-технічного співробітництва. Чому? Тому що тільки формулою миру, вони у Києва та Анкари, вони відрізняються за своєю концепцією. Тобто у Туреччини щодо питання відновлення миру в Україні своя позиція, а у України своя. І вони між собою аж ніяк не співвідносяться. А з іншого боку, військово-технічна співробітництво, воно знаходиться на дуже, скажу так, високому рівні. І зараз навіть йде мова не тільки про Байрактар, про який багато говорять, але при цьому який не так часто використовується у зв'язку з тим, що ця безпілотна система, вона має вразливість перед ешелонованою ППО, і в умовах ешелонованої ППО вона неефективна. Але є дуже цікаві концепції співробітництва, наприклад, в Чорному морі. І не даремно саме Зеленський, зараз пан Зеленський, він присутній був саме на верфі, де відбувається будівництво гетьмана Виговського. Це вже другий корвет проекту типу «Ада», який будується саме на верфі в Туреччині. І саме це є майбутнє після закінчення війни для наших військово-морських сил. Це перший крок до відновлення наших ВМСУ. І це дуже важливий крок. Окрім всього іншого, нагадаю, що Туреччина, вона також допомагала Україні з постачанням технічної компоненти механізованого складу. Безпосередньо це броньовані автомобілі типу «Кірпі», а також боєприпаси турецького виробництва 152-го калібру, 122-го калібру та інших калібрів, як для ствольної артилерії, так і для реактивної артилерії. Тобто в цій концепції в нас також багато є моментів, які ми можемо один з одним поєднати для взаємної користі якоїсь. Тому що свого часу, до речі, ще до повномасштабного вторгнення в Україну, Туреччина отримала від України відповідну номенклатуру комплексів активного захисту для своїх танків, який використовувався в подальшому на танках турецького виробництва та турецьких модифікаціях, а також в реалізації деяких проєктів безпілотних систем.
Пане Олександре, а це озброєння, це суто підтримка Туреччини Україні, чи все ж таки ми це закуповуємо? Ну, наприклад, з байрактарами так це було до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ми вже закупили там якусь кількість байрактарів, але ж потім ми теж це продовжували робити. Але компанія Байкар, наприклад, вона подарувала Україні 2 чи 3 байрактари тощо. А інше озброєння, яке ви сказали, Кірпі та інше, ми закуповуємо, чи це суто підтримка Туреччини Україні? Ніщо з того, що отримує Україна, вона не отримує безкоштовно. Угу. Вона не отримує нічого за дякую. Тобто будь-яка одиниця, починаючи від радіостанції, закінчуючи танком, воно кимось все ж таки фінансується. А що це може бути? Це бюджет самої країни, це бюджет якоїсь приватної організації, це якісь донати, або це діяльність якихось громадських організацій, які займаються цим. Нічого не можна взяти і подарувати. Якщо щось даруєш, це діра в бюджеті цієї компанії, яка це робить. І потім відбувається дуже цікаве питання. Наприклад, коли відбувається підбиття банально по витратам за рік, а куди пішли ці гроші? Ви подарували, а чому ви це подарували? Тобто можуть ще і на законодавчому рівні, юридично, вже в юридичному аспекті зробити ось такі звинувачення в якихось корупційних схемах. Тому все повинно мати своє обґрунтування. Саме тому зараз ми маємо цю проблематику з США, які не можуть допомагати Україні, допоки не буде узгоджено бюджет щодо допомоги. Бо допомагати як? Ну, відправимо 100 Абрамсів, наприклад. А за рахунок що? Хто це буде сплачувати? В бюджеті є стаття? Ні, нема. Нещодавно Петро Павел заявив, що для України знайшлось 800 тисяч боєприпасів. Але їх треба оплатити. Потрібно, щоб було фінансування. Чому? Тому що та країна, яка має ці боєприпаси і може передати їх Україні, вона повинна якось це юридично обґрунтувати. Угу. Саме так, що це не просто передали, а передали на у зв'язку з чим. Це все одно, що, наприклад, Володимир Зеленський мені подарує танк Т-84У. Обґрунтовуючи чим цей буде подарунок зроблений. Тому це нічого, що отримує Україна на сьогодні, вона не отримує безкоштовно. Це має фінансове підґрунтя, але вже інше питання, яке саме бюджет самої країни, який виділяється під це, бюджет якоїсь окремої організації чи фонду, або інші якісь волонтерські вже, скажімо так, дії. Чи, можливо, якісь проекти в оборонно-промисловій сфері, як зараз очікується під час візиту Зеленського в Туреччину? І дуже символічно, що його зустрічає директор компанії Байкар Халюк Байрактар. А з політичної точки зору, як ви вважаєте, чи можуть бути якісь узгодження? Тому що ось нещодавно, ви знаєте, що в Анталії пройшов Анатолійський дипломатичний форум, на якому я теж була. І дуже ми багато чули заяв від президента Туреччини Реджепа Тайпа Ердогана, а також міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана. І вони завжди артикулювали про те, що необхідно сідати за стіл переговорів. Росію та Україну вони закликали до миру, але мені так здається, що поняття миру для Туреччини та для України і також для Росії, воно дуже відрізняється. Саме так. Що важливо для Туреччини? Для Туреччини важливо, щоб все повернулося до того рівню безпекової ситуації, який був станом на 2021 рік. Вони хочуть займатися торговельними проектами в Чорному морі. Вони хочуть спокійно налаштовувати оці зв'язки та маршрути комерційного судноплавства.
Вони не хочуть думати про те, що в Чорному морі десь там вийшов зараз в відкрите море великий десантний корабель або корвет російський, і йому назустріч одразу вийшло 10 або 20 безекіпажних катерів з бойовою частиною 400 кілограмів вибухової речовини. Ось що для них важливо. Для них важлива спокійна ситуація в Чорному морі. Для того, щоб що робити? Заробляти. І це стосується багатьох інших аспектів. Тому для них основна мета – це, щоб був мир. А через які саме кроки, через які саме узгодження, це вже не так і турбує Анкару. Тому що проблеми України насправді, повернення кордонів 1991 року, це другорядний аспект в питанні Анкари щодо її домінування, економічному домінуванні в Чорному морі і не тільки. Тому для них важливий саме цей миротворчий процес. Він є превалюючим. Навіть, я б сказав би так, домінуючим. Це домінанта. І знаєте, складається таке враження, що Росії ця позиція симпатизує. Вона навіть хоче того, щоб це так і склалося. Тому що ось і Лавров, і Медінський, вони про це казали під час Анатолійського форуму. А тут лише проти – це ми, Україна. Саме так, тому що ми розуміємо, що буде з цього робити, що буде з цього мати Росія. Їй вигідно ось така пауза. Їй вигідний такий мир, тому що зараз Росія не може витягувати цей рівень інтенсивності бойових дій. Їй потрібна оперативна пауза на декілька років, щоб було встановлено такий собі режим тиші, такий самий, який було встановлено після 2015 року, після Мінських домовленостей. Але після Мінських домовленостей вона не настільки готувалася до повномасштабної війни, як почне готуватися, якщо буде такий самий режим тиші встановлено зараз. В неї зовсім інші зараз показники військово-промислового комплексу, виробництва і багато інших, іншої номенклатури виробництва елементів військового характеру, мілітарної компоненти, аніж це було станом на 15 рік та навіть на 21-й. Росія розпочала повномасштабну війну проти України, маючи військово-промисловий комплекс на зовсім іншому, більш нижчому рівні розвитку, аніж він зараз знаходиться. І тому, якщо буде встановлено якийсь режим тиші, окей, скільки він може відбуватися саме цей процес? Рік, 2, 3. Окей, хай буде 3. А що таке 3 роки для Росії в умовах, коли вона може відновлювати свій, наприклад, танковий потенціал, знімаючи з збереження, складів збереження та центрів збереження танкового компоненту, основні бойові танки? Це приблизно 3500-4000 танків через 3 роки. Це навіть більше, ніж в неї було на початок повномасштабного вторгнення в 22-му році. Це іншого гатунку будуть танки, іншої якості. Це будуть Т-62, Т-54-55. Дійсно, не тієї якості, але кількість. ББМ, броньовані бойові машини. Скільки вона буде мати? Приблизно до 5000. А санкції на це не повпливають? Ні, на це не впливають санкції. Санкції впливають в першу чергу на виготовлення сучасної продукції. На відновлення того, що залишилось на спадок від Радянського Союзу, воно не впливає тільки якщо на цю техніку не встановлюють якісь сучасні прилади, наприклад, тепловізор або систему управління вогнем і так далі. Те, що потребує сучасних елементів, обладнання, запчастини і так далі. Тому саме ось цю компоненту вони за 3 роки зможуть відновити. Окрім всього іншого, вони будуть і проводити мобілізацію на тому ж самому рівні, як і зараз. І скільки в них буде людського ресурсу, саме людського ресурсу для ведення наступальних дій? 1 мільйон через 3 роки. Тому для нас мир на таких умовах, він взагалі неприйнятний. Він тільки надасть можливості Росії накопичити ресурси, які дійсно дозволить їй
на якомусь етапі розпочати чи відкрити навіть другий фронт проти України. В напрямку Харкова, в напрямку Сум, в напрямку Києву. Так, безумовно. Якщо ти маєш мільйон людського ресурсу і маєш 3000 танків, ти можеш собі це дозволити. І це буде реальна проблема. І ми можемо залишитись без ще однієї області чи двох в такому випадку. Тому для нас важливо це залишатися на цьому рівні інтенсивності ведення бойових дій. Чому? Тому що він виснажує Росію. Росія в таких темпах, вона приблизно через 2 роки буде повністю виснажена. А ми? А ми залежимо виключно від потреб, виключно від постачання наших партнерів. Якщо ми будемо отримувати відповідну допомогу, якщо ми будемо отримувати відповідний об'єм номенклатури як оборонного, так і наступального озброєння, тоді ми зможемо продовжувати саме цю стратегію виснаження Росії і при цьому зможемо збільшувати акцент не стільки вже на оборонних діях, які будуть у нас в 24-му році, і це треба розуміти також досить тверезо та раціонально, що в нас в 24-му році будуть переважно оборонні дії, але через деякий час ми зможемо повернутися до контрнаступальних дій, коли Росію буде достатньо виснажено. Бо Росія може себе на сьогодні задовольняти достатньо, скажімо так, окремими якимись галузями забезпечення. Це ракетна зброя, так, вони можуть її виробляти. Шахеди, наприклад, умовно кажучи, через деякий час вони зможуть вийти на повноцінне самозабезпечення шахедами, дронами камікадзе. А з іншого боку, якщо ми говоримо про танки, Росія може виробляти танки? А це найцікавіше. Ні. Вона не може їх виробляти. Переважно вона займається тим, що вона відновлює, ремонтує та модернізує ті танки, які їй залишилися у спадок від Радянського Союзу. Один танк, який можна умовно назвати серійним, який виробляється з нуля, це Т-90. Але на місяць їх виробляють менш, ніж ротний комплект на Уралвагонзаводі. Ротний комплект – це 11 танків. Вони виробляють менше – 6, 7, 8 на місяць. І це не задовольняє потреби зони бойових дій фронту. І вони переважно саме відновлюють. Але запас того, що залишилось від Радянського Союзу, він також не нескінченний. Нескінченний запас не тільки танків, а й бойових броньованих машин. Основне підприємство, яке виробляє ББМ, це Курганмашзавод. Батальйонний комплект на місяць. До 30 одиниць на місяць. А їх потреба – це більш ніж 1000 на рік нової продукції. Більш ніж 1000. Вони можуть продемонструвати показник тільки 300-400. При цьому вони повинні ще й ремонтувати, модернізувати, знімати з консервації і так далі. Артилерія – це взагалі в них досить болісна тема, тому що для них виготовлення артилерійських систем, таких МСТ-С, наприклад, самохідних артилерійських установок, це вже в минулому. Вони переважно відновлюють те, що залишилось від Радянського Союзу також. Тому є галузь, яку вони можуть виробляти, а є галузь, яку вони можуть експлуатувати, те, що в них залишилось. Але ця експлуатація, вона також не нескінченна. Там запас міцності ресурсу ще десь на рік, в залежності від того, про яку саме номенклатуру ми говоримо. Це рік, 1,5 роки, максимум 2. Тому дуже багато військових експертів, аналітиків, у тому числі західних, вони кажуть про те, що Україна наразі потребує
технологічну сучасну зброю, тому що симетричну війну проти Росії вона вести не може. Ну, тому що там набагато більше військових, так, солдат та інше, і ресурсів ще у Росії вистачає. Ось коли ми кажемо про технологічну зброю, про інтелектуальні військові рішення та маневри та сучасну зброю, що зараз ми потребуємо? Що це за механізми? Дійсно, це високотехнологічна зброя. І навіть росіяни, вони намагаються робити акцент на якихось нових технологічних рішеннях. Але їм не вистачає саме в цих технологічних рішеннях, їм не вистачає технологій. Тому що завдяки санкціям вони їх не отримують. Для України є можливість отримання цієї компоненти. Тут питання в іншому. Щоб на наші запити, які ми робимо нашим міжнародним партнерам, на них відповідали швидко. Приклад. Але я думаю, що це саме той приклад, який багато хто пам'ятає ще з 22-го року. Атакамси. Так. Ми очікували атакамси вже фактично в серпні 2022 року. Після того, як продемонстрували їх ефективність М142 «Хаймарс» в липні 2022. І тоді робилися запити, ось бачите, ми використовуємо ефективно «Хаймарси», ми знищуємо об'єкти і маємо високий коефіцієнт корисної дії. Дайте нам оперативно-тактичну ракету. Коли ми її отримали? Ми її отримали тільки в вересні 2023-го. Ні, насправді, якщо ми будемо так чекати кожний запит високотехнологічної зброї, то, мабуть, ми самі закінчимо цю війну і тільки потім отримаємо все, що ми запитували наших партнерів. З Таурусами буде так, що ви вважаєте? З Таурусами інша тема. Тауруси – це насправді не така і проста ракета. Чому? Тому що вона, хоча і схожа за своїм функціоналом з Storm Shadow та Scalp AG, але вона не так просто інтегрується в фронтові бомбардувальники Су-24, які досить непогано інтегрувалися та досить швидко інтегровані були Storm Shadow та Scalp AG. Таурус – це ракета, яка в першу чергу адаптована для Eurofighter Typhoon винищувачів, а також Saab Gripen. Навіть F-16 потребує модернізації для того, щоб використовувати Тауруси. Тому мені здається, що в першу чергу проблематика ось у чому полягає. Що Німеччина не може передавати нам Тауруси, тому що нам просто нема чим їх використовувати. У нас нема носія. З іншого боку, а у чому проблема передачі тих самих атакамсів? От питання. В чому проблема передачі? Навіть якщо ми говоримо не про США, але ці ракети, вони є в Франції, Великій Британії, тобто ті країни, які використовують М142 «Хаймарс» або які використовують М270. У них є деяка кількість цих оперативно-тактичного рівня ракет. А як ви вважаєте, це суто якісь логістичні, фінансові проблеми, чи тут присутня якась політика, знову ж, умиротворення агресора? Тут політика того, що зараз є тотальна неузгодженість позиції в Вашингтоні. Як неузгодженість позиції? З одного боку, до речі, це дуже цікавий такий момент, який може багато кого дисонувати, але республіканці, вони переважно усі підтримують Україну. Так. Вони за військову підтримку України. І не тільки України, вони за військову підтримку Ізраїлю та Тайваню. Це їх принципова позиція. Але їм дуже важливо перемогти на виборах. Тому вони готові нехтувати державними інтересами. І це вперше в історії США, щоб окрема партія нехтувала інтересами держави заради своїх власних. І вони йдуть на це за те, щоб в цьому році перемогти на виборах.
Тому я думаю, що якщо в них не буде знайдено консенсусу з демократами, то ми повинні розраховувати на зовсім іншу підтримку, аніж це було в 22-му та 23-му році. Тому я навіть не здивуюся. Знаєте, я не здивуюсь навіть тому, що у 23-му році Німеччина так досить несподівано стала другою країною за рівнем підтримки України. Так, це те, що я хотіла вас запитати. Чи може Європейський Союз замінити підтримку та допомогу Штатам? Тому що ви бачите зараз, ось ви сказали про Німеччину, то також президент Франції Еммануель Макрон останніми днями став робити дуже такі ястрібні заяви. Та і останнє, що він сказав, це те, що з приводу України ми не маємо в питаннях допомоги червоні лінії. І навіть про сухопутні війська стали говорити. Так, я навіть скажу більше. Зараз Франція, вона стає лідером по військовій підтримці України. Мені здавалося, що в 24-му році все ж таки Німеччина у зв'язку з тим, що відбувається це шапіто на Капітолійському холмі, вона отримує усю пальмову гілку, вона буде першою, але ні. Ми бачимо, що Еммануель Макрон, він саме стає лідером в Європі по підтримці України. Він активізує багато інструментаріїв для того, щоб допомагати Україні. Він розпочав не тільки з того, що коли було зібрано артилерійську коаліцію, Франція там не отримала якусь роль, ну, скажімо так, патронуючу. Вони не стали патронатами цієї коаліції. Але що потім зробила Франція, що зробив Париж? Еммануель Макрон заявив про те, що ми будемо отримувати довгостроковий контракт на самохідні артилерійські установки «Цезарь». Окрім всього іншого, він одразу розпочав процес щодо формування коаліції дальнобійного озброєння. І тут саме Франція отримала патронат. Тут вони патрони по питанням дальнобійного озброєння. Зараз Еммануель Макрон починає активізувати усі контакти на Близькому Сході, куди Франція постачала останні декілька десятків років своє озброєння для того, щоб це озброєння викуповувати та передавати Україні. Тобто Франція зараз робить те, що не робила насправді в 22-му та 23-му роках Велика Британія та Німеччина. А як ви вважаєте, чому? Ось чому так трансформується все ж таки риторика та дії Еммануеля Макрона? Ми ж всі пам'ятаємо його заяви під час нормандського формату, да, і під час до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми завжди в ефірах розмовляли, казали про те, що ось Німеччина, там Франція, вони умиротворюють агресора і так далі. А зараз ми бачимо, що ні, що риторика, вона трансформується, дії трансформуються, і це вже не тільки слова, а вже конкретні дії. Скажімо так, миротворець ніколи не був лідером нації. Якщо взяти історичний контекст. Так, це правда. Якщо ми візьмемо історичний контекст, то у Франції ніколи лідером нації не був миротворець. Хто були лідерами нації? Орлеанська діва? Жанна д'Арк? Так, безумовно. Яка навіть була більш популярною, аніж король Франції. Наполеон, так, навіть після поразок, після свого повернення і повторної поразки, він все одно залишився навіть в сучасному світогляді французів лідером нації. Де Голь? Безумовно, він також. І тому я думаю, що зараз Еммануель Макрон намагається по-перше, давайте приймати події в Україні не з нашої позиції. Для нас це трагедія, велика трагедія історичного масштабу. Але для світу, що це таке? Що відбувається зараз в світі в контексті війни в Україні? Це історичний контекст рівня Другої світової війни. Той, хто залишає свій слід, той, хто демонструє свою роль у цій війні,
він залишає слід в історії. І досить суттєвий. Це більш впливовий слід, аніж той, що залишив, ну, якщо ми говоримо про Францію. Ну, наприклад, Саркозі, Ле Пен. Угу. Це зовсім інший рівень. Так, Ти звичайно. залишаєшся в історії як людина, яка підтримувала боротьбу, як свого часу підтримувалась боротьба проти нацистської Німеччини. І тому зараз Еммануель Макрон, він приймає більш таку войовничу позицію, аніж раніше. До речі, в 2022 році Китай також повністю абстрагувався від теми війни в Україні. Але в 2023-му він став повертатися до цієї тематики вже як миротворець. Також нібито шукаючи якісь миротворчі моменти, щоб демонструвати свою позицію в цьому контексті. Чому? Тому що Сі Цзіньпінь зрозумів, війна буде продовжуватися далі. І це історичний контекст. А він, як представник Піднебесної, яка намагається якось претендувати на якусь геополітичну гегемонію, він просто не може залишатися осторонь. Угу. І тому повинен якось в цьому приймати участь. Він не може відкрито виступати проти Росії, хоча позиція Китаю у цьому питанні дуже зрозуміла. У Китаю там є свої претензії, історичні претензії щодо території Росії. Але якось він повинен залишати свій слід. А Франція обрала свій шлях. І зараз цей шлях саме більш войовничий, ніж раніше. Тому вони виходять на, коли в США продовжується ось це шопіто політичне на капіталістському холмі в Конгресі, і США фактично вже знаходиться в такому собі анабіозі, Франція стає номером 1 в цьому питанні. Вона вириває лідерські позиції у Німеччини. Раніше це була Велика Британія, до речі, але навіть Велику Британію, яка є історичним, загально таким історичним конкурентом Франції, навіть зараз Франція намагається їх обійти. Ну, дійсно, дуже цікаві заяви зараз звучать з уст Еммануеля Макрона. І він нещодавно, ви знаєте, сказав про відправку, ймовірність відправки сухопутних військ до України. І сьогодні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що Німеччина відкидає можливість розміщення своїх військ на території України. Берлін закликає припинити дискусії щодо цієї теми. Міністр оборони Фінляндії Анці Хакяні, з яким сьогодні зустрівся міністр оборони Німеччини, теж сказав та відкинув можливість розміщення військ. Він додав, що союзники України повинні зосередитися на іншому. Ну, у мене тут цікавить інше. Як ви вважаєте, чому взагалі з'явились ці заяви? Чи говорять це про те, що західні країни вже морально, можливо, готуються до прямого військового зіткнення з Російською Федерацією, чи ні? Поки що зарано про це говорити, хоча останнім часом ми можемо спостерігати те, що розвідки різних країн, особливо тих, які межують з Російською Федерацією, вони заявляють про небезпечність вторгнення Росії найближчим часом до однієї з цих країн. Це відбуваються ці заяви, вони постійно лунають, і це вже якийсь морально-психологічний вже такий собі наратив, який інтегрується в ту чи іншу країну. Вони натякають, що є небезпека. Якщо раніше просто говорили, що Росія вона небезпечна, ось вона, наприклад, вона напала на Грузію, вона напала на Сирію, ну не напала, а використовувала свій контингент для підтримки кривавого диктатора Башара Асада. Потім вона підтримувала халіфу Хафтара в Лівії, потім африканські країни і так далі, і таке інше. Отже, ось як такий фінальний акорд, це, звісно ж, повномасштабне вторгнення на територію України. То це нібито з одного боку викликало співчуття та стурбованість у середньостатистичних європейців, але здавалося, що це десь там далеко. Це не у тебе за 100 метрів від твого дому,
і ти повинен за це якось перейматися більш глибше, аніж якось демонструвати своє співчуття. А зараз це змінюється. Європейців готують до того, що насправді Росія досить давно готувала саме ось такі проекти вторгнення в Європу. Вона розповсюджувала свої агентурні мережі в Європі, і це різноманітні агентурні мережі. Це політична агентурна мережа, соціальна, це мігранти, це економічна агентурна мережа. Це така кількість насправді шарів цього впливу на ту чи іншу країну, що середньостатистичний європеєць навіть насправді і не здогадується. І їх саме до цього готують. Але ті заяви, які зараз робить Еммануель Макрон, це саме ті заяви, які він робить на тлі свого цього нового амплуа. Не миротворця, а войовничого лідера. Тобто він зараз на чому? Він зараз на білому коні. Бо він відчуває себе Наполеоном. І він робить саме ці заяви незалежно від позиції Північно-Атлантичного альянсу та колег по цьому цеху. І він іноді, скажімо так, намагається зменшити ось цей рівень напруги цих заяв тим, що, наприклад, ми відправимо не повноцінно війська, а підрозділи, які будуть займатися розмінуванням. Окей, непогано, нам це потрібно, ми згодні. А ми можемо відправити не війська повноцінні, які будуть приймати участь в бойових діях, а, наприклад, операторів комплексів протиповітряної оборони французького виробництва. РЛС, зенітно-ракетних комплексів, комплексів радіоелектронної боротьби. Непогано. Чому? Тому що будуть професійні оператори і не треба готувати екіпажі, витрачати декілька місяців на підготовку. Це також добре. Отже, ось такі моменти. Але я не думаю, що від самої ідеї розміщення на території України безпосередньо якогось контингенту з тією чи іншою місією, але Париж відмовиться. І це, можна сказати так, це буде також перший прецедент серед багатьох, які послідують, які будуть послідовно іншого вже гатунку, коли дійсно країна Заходу буде підтримувати Україну не тільки віддалено фінансово, економічно, політично, юридично, мілітарно і так далі, а й безпосередньо фізично своїми військами. Цілком можливо, що Франція стане першою на офіційному рівні, тому що не на офіційному рівні в нас є іноземні легіони, які складаються з добровольців, які з різних країн світу приїжджають допомогти Україні. Пане Олександре, а чи можливо, що зараз такими різкими заявами просто йде така перевірка на реакцію Росії? Багато аналітиків, експертів казали, коли ми розмовляємо про те, чому йде таке повільне постачання зброї, кажуть, що таким чином західні країни дивляться на те, як відреагує Росія. Тобто, якщо вона відреагує не також різко, тому що є побоювання щодо ядерної зброї, то постачання тієї чи іншої зброї, вона йде. А коли це щось набагато сучасніше, набагато технологічніше та серйозніше, тоді спочатку перевіряють на реакцію. У нас буквально 3 хвилинки. Будь ласка. Я скажу просто, у нас є Дмитро Медведєв, не в нас, а в них, який є вершником ядерного апокаліпсису, який вже більш ніж 2 роки усім погрожує ядерною зброєю. Як на мене, вже нашим партнерам давно зрозуміло, що ядерна зброя – це елемент шантажу дистанційного, а не реалістичного, який використовує Росія. І Росія, вона на сьогодні не має жодного інструменту впливу, окрім гібридних, на Європу. І тому вона може погрожувати чим завгодно, але тільки не ядерним знищенням столиць Європи, якщо ті відправлять контингент до України. А загально, в якомусь сенсі я дійсно на це
маю надію, тому що та війна, яка зараз відбувається в Україні, це найбільш масштабна війна з часів Другої світової війни. І перемогти нацистську Німеччину змогли тоді саме колективно, саме коаліцією. І Україна, так, вона має можливості перемогти Російську Федерацію, але з коаліцією буде набагато швидше та меншою кількістю втрат. А це найголовніше. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагуну, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Олександр Коваленко був з нами на прямому зв'язку. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». А я рада привітати нашого гостя, пана Андрія Шкіля, екс-народного депутата та політичного оглядача, з яким ми продовжимо розмовляти про Францію та про заяви президента Франції Еммануеля Макрона, який нещодавно, нагадаю, сказав про те, що лідером партії Франції він сказав, що в підтримці України немає червоних ліній. Та що це таке, що це означає, поговоримо з паном Андрієм Шкілем. Пане Андрію, вітаю вас. Сілям алейкум. Вітаю, Гульсун. Так, справді цікавою була зустріч Макрона з лідерами політичних сил Франції, які представлені в парламенті. Вони були, скажу так, для декого дуже емоційними. Наприклад, представник політичної сили Марін Ле Пен, яка зараз називається Національне об'єднання, Месьє Борделя, він почав з того, що коли його запитали, про що ви спілкувалися з президентом, каже, я спілкувався там на різні теми, але головною темою моєї розмови було повідомити президента Макрона про те, що моя політична сила не є частиною російської окупаційної армії у Франції, та як це запевнив аудиторію прем'єр-міністр Франції. Ну, властиво, на дискусії в парламенті Франції пролунало таке звинувачення пані Макрон, пані Ле Пен від представників партії Макрона, про те, що вона сповідує більше про російську політику, ніж підтримка України. На що вона взяла слово, виступила і звинуватила у ескалації напруженості саме владу, представників влади, і на що вже тоді прем'єр-міністр Франції пояснив їй, що боятися того, накладати обмеження на перебування французьких військ в Україні не вартує тим, хто опосередковано є представником російського війська у Франції, російського окупаційного війська у Франції, яким є політична сила, сказав він, мадам, яку ви представляєте. І ця дискусія була гарячою, достатньо запальною. І ось, власне, на такому тлі це все відбувається. Насправді, в Франції це все дуже серйозно. От якщо це, наприклад, з точки зору міжнародної спільноти подивитися на те, як це виглядає збоку воно виглядає по-різному. Коли дехто з недовірою ставиться до таких різких заяв, дехто Макрона, дехто дивується цим заявам, але в Франції це все до цього ставиться спокійно і, скажімо так, дискусійно. Так, є дискусія, опозиція ніколи з владою ні в чому практично не погоджується, але дискусія триває. А буквально кілька слів, де в історію треба повернути свій погляд для того, щоб зрозуміти, чому це все серйозно так у Франції і з точки зору саме очільника Франції Макрона. Дивіться, ще в 2017 році, тільки ідучи на вибори президента, перші свої вибори президента Макрон, він у своїх тезах щодо зовнішньої політики наголошував Франції, що Франція мусить переводити економіку з його влади на воєнні рейки, бо в Європі точиться війна. Це було у 2017 році сказано. Тоді, коли ще Україна називала бойові дії на сході своєї власної держави антитерористичною операцією. Тоді вже французька держава вважала це військовими діями на терені Європи. І ці військові дії загрожували безпеці європейського континенту і Франції. І також ще один нюанс. Тобто, щоб зрозуміти, коли Макрон прийшов до влади, він зробив перезавантаження у дуже багатьох речей Франції, в тому числі зовнішньої політики. І, властиво, зміна стосунку і погляду на українську війну, тобто війну в Україні, тоді була абсолютно діаметрально протилежною від попередника. Можемо нагадати навіть ту історію, що попередника Олана.
ту історію, що ще кандидат в президенти Зеленський після першого туру, між першим і другим туром, приїхав до Франції. Неофіційний візит, але він зустрічався з президентом Франції на прохання Єлисейського, на запрошення Єлисейського палацу. Можемо назвати навіть це прохання. Чому це відбулося саме тоді? Тому що була змінена оптика щодо українського питання. Тому що Центральна Європа тоді для Макрона виглядала як територія, де в принципі одна єдина була дружня Франції держава, на яку вона могла полягати, це Румунія. Європесимісти в Угорщині, європесимісти в Польщі, їх називали націоналістами, так само як і Орбана. Проблеми в Словаччині, невизначена політика, тоді достатньо хистка політика Чехії. І, властиво, тоді французьке зовнішньополітичне відомство вирішило змінити оптику центральних європейських стосунків Франції і визначити інших лідерів. Таким одним з таких лідерів теоретично, дуже так м'яко і попередньо, була визначена Україна з багатьма але, з багатьма може, напевно. І з того часу почався вже диверсифікація і розвиток цих стосунків. І зараз це вже є наслідком, тому що безпека Європи нерозривно пов'язана з Францією, бо це єдина країна, яка має на території європейського континенту ядерну зброю. Безпека Європи неподільно пов'язана тепер із Україною, бо безпека України – це безпека європейського континенту. Поразка Росії – це перемога в безпеці європейського континенту. Ось так виглядає це все. Так, вибачте, будь ласка. Та ви знаєте, що під час там нормандського формату та ще до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, в Україні з вуст аналітиків, експертів і так далі звучала критика щодо політики Еммануеля Макрона в питанні підтримки України, коли він там зустрічався з Путіним. Дуже було багато закликів щодо миру, і ми не розуміли, яке представлення миру Еммануеля Макрона, чи воно артикулюється і корелюється з тим уявленням, яке є сьогодні в Україні. Але ось ці останні заяви, складається таке враження, що Еммануель Макрон вже твердо вирішив бути таким мілітарним лідером в Європейському Союзі щодо підтримки України. Дивіться, я вже казав, це природні умови, які склалися щодо того, що будь-хто з очільників Франції є мілітарним лідером, а можливо там не мілітаристським, але військовим лідером Європи. Це найпотужніша армія на європейському континенті, це найдієвіша структура, бо не тільки те, що постійно бере участь в бойових різного роду бойових діях французька армія, але ще й наявністю у Франції окремої спеціальної військової одиниці, яка називається іноземний легіон, який має трошки спеціальні такі свої стосунки з Міністерством оборони, тому що там є певна гнучкість підпорядкування і так далі. Тобто Франція завжди маркувала себе як такою головною безпековою державою Європи. Так, Сполучені Штати є головним забезпечувачем безпеки, чи важливішим значно за Францію забезпечувачем безпеки в рамках НАТО, але в рамках європейської безпеки Франція, безперечно, поза конкуренцією. Бо після як Британія вийшла з Європейського Союзу і вже так би трошки збоку, не тільки географічно є островом, але і островом стосовно того, що вона вийшла із Європейського Союзу, економічно інша структура. Це перше. Друге, взагалі треба подивитися тож буквально кілька слів, кілька речей щодо історії. От як з'явилася у Франції ядерна зброя? Ядерна зброя в Франції з'явилася всупереч бажанню НАТО, всупереч бажанню європейських партнерів, всупереч бажанню Сполучених Штатів передовсім. І також Держдепі багато всі сусіди казали, для чого нарощувати протистояння з Москвою, для чого робити зайві такі рухи, які можуть роздратувати Кремль і тодішню комуністичну владу, тодішнього Хрущова. Для чого це Франції? Ми всі під одною парасолькою НАТО, забезпечені безпекою, все гаразд. Для чого це потрібно? І Франція, попри всі бажання, заяви європейських партнерів, вона виходить з НАТО, призупиняє своє перебування, бо тоді штаб-квартира НАТО до 60-го року розташовувалася в Парижі, в палаці НАТО. Після того вже в 61-му вона переїхала до Брюсселя. Франція виходить з НАТО.
робить свою ядерну програму, завершує, розробляє ядерну зброю, розробляє джерела забезпечення доставки цієї зброї супротивнику, і відповідно після того повертається в лоно безпекове НАТО, таким чином збільшивши безпеку Європи. І так само і зараз Макрон, тобто Франція, всупереч рішенню всіх і бажанню всіх сусідів європейських країн, всупереч бажанню Сполучених Штатів, робить заяву, яка міняє правила гри щодо підтримки України. Міняє правила підтримки України. Бо Макрон перед тим, як сказати про розташування військового контингенту, сказав, подивіться, у Путіна немає жодних червоних ліній. Він постійно нас лякає ядерною зброєю. А Європа під тиском лякання ядерною зброєю малює червоні лінії в підтримці України. Тих ракет ми не дамо, того ми не можемо передати, бо воно може викликати ескалацію. Він каже, ми не маємо права мати червоні лінії в підтримці України. А як ви вважаєте, наскільки можливо, що Франція стане першою країною, яка може відправити в Україну військовий контингент? Ну, я вважаю, що це в рамках 85%. Для мене, то я не звик давати 100, тому що це може бути не зовсім коректно. Це казати, що 100% такі буде, але 85% – це дуже великий відсоток. По-перше, що вже було артикульовано міністром закордонних справ, міністром оборони, 3 підприємства французьких ключових попередні угоди уклали з українською стороною про заснування на терені України виробництв. Ці виробництва будуть запущені, тобто перша продукція зійде на українську землю з цих виробництв. За словами пана Лікорню, тобто міністра оборони, вже цього літа. Тобто це буде швидко відбуватися. Це потребуватиме великої кількості інженерних кадрів. Власне, я думаю, що ці інженерні кадри будуть, звісно, французькими і українськими. Тобто це буде спільна збірна команда. І для того, щоб забезпечити безпеку, наприклад, цим кадрам, ну чому би не розташувати поруч відповідний підрозділ, який би допомагав забезпечувати безпеку протиповітряними засобами, протирозвідковими засобами і так далі. Це вже структурально може бути вписано у спільне підприємство буквально тоді, коли буде закладений перший, кажуть, наріжний камінь цього виробництва. Друга історія, про котру розповів пан Сежурне, це міністр закордонних справ, що, дивіться, ми маємо великий кордон України між Білорусією і Європейським Союзом. Чому би там не посилити цей кордон об'єднаними іноземними військами і контингентом, який би звільнив значну частину українських прикордонників, військовослужбовців, для того, щоб вони збільшили масу протистояння, військову масу протистояння на Східному і Південному фронтах. Чому б ні? І ці заяви, вони вже виписані і зартикульовані, тобто фактично це, як на мене, виглядає планом дій. І тільки одне, що зупинятиме до певної міри, зупинятиме до ширшого використання такого військового контингенту, це те, що Франція, звісно, може бути єдиною Україною, але не дуже хоче. І тому зараз ведуться діалоги з Естонією і Литвою. Не ведуться діалоги ні з Німеччиною, ні з Сполученими Штатами, звісно, а ці дві країни, які вже залучені в процес, не виключається залучення в цей процес фінської сторони, в першу чергу, тому що в цьому це цікаво Фінляндія або перебудова армії з нейтральної в армії члени НАТО і плюс тривалий, великий, довгий кордон з Росією. Він і так зобов'язує Фінляндію реагувати на ті ж самі подразники, що і країни Балтії реагуватимуть. Тому я не виключаю з такого франко-скандинавського чи франко-балтійського, називаємо це таким чином, контингенту. Також не виключаю і присутності румунських військ, тому що вже практично відкрито, можливо, неформально, ще не висить, і кажуть, табличка про те, що буде військове представництво Франції у Молдові, але тим не менше до цього лишилося буквально кілька, можливо, тижнів, і вже почне функціонувати ця структура. Буквально поруч з Україною і поруч з невизнаною республікою ПМР і Гагаузької автономії. Тобто це вже виклик, який робить Макрон Росії і змушує реагувати. Тому що головний посил Макрона до європейських партнерів було, окрім того, щоб
беззастережно підтримати Україну, також перестати бути боягузом, перестати боятися приймати виклик Путіна. Ну, він кидає виклики, а тут не треба їх обговорювати, треба на них відповідати. І це французька відповідь на виклики, які кидає Росія усім країнам Європейського Союзу, усім партнерам по НАТО Франції. Реагує Франція, я вже пояснив чому. Тому що, по-першому, Україна розглядається як природній стратегічний партнер України в Франції у Центральній Європі. А друге, це і у формуванні так званої системи європейської безпеки, тому що позиція Макрона завжди полягала в тому, це вже його особиста позиція і його політичної сили, що потрібно мати власну безпеку, не чекати, поки американська, і не сподіватися на американську парасольку, на парасольку НАТО, а треба мати свою систему безпеки. Передовсім в безпеці це має виливатися в безпеці кордонів, тобто спільно охороняти європейський кордон, тобто кордон Європейського Союзу. Ну ось І для цього треба створити безпекові сили. Щодо американців, ми зараз бачимо, що де-факто вже розпочалась президентська кампанія в Сполучених Штатах Америки, і ми бачимо, що дуже довго та складно проходить пакет підтримки Україні, який ще був запропонований президентом Джо Байденом, це про 61 мільярд доларів. І дуже зараз немає, на жаль, консенсусу між республіканцями та демократами щодо продовження підтримки України і так далі. В найскладнішому сценарії, як ви вважаєте, чи може замінити Європейський Союз підтримку Сполучених Штатів Америки Україні? У нас буквально 3 хвилинки. І от властиво це є ключовим. Тобто, якщо взяти ми історію стосунків України-Франції, перспективи України-Франції, тобто це спеціальні двосторонні стосунки, і плюс бачення Макрона як утворення формувача себе, як формувача такого безпекового альянсу саме в Європі, то проблема в Сполучених Штатах і була тим тригером, щоб заява була настільки, ну скажімо так, радикальна, настільки чутливою для всіх, наскільки це було можливо. Тому що була це постійним постулатом, червоною ниткою через усі його безпекові спічі пов'язана тема щодо того, що Сполучені Штати сьогодні надійний, стабільний і дуже важливий партнер у системі європейської безпеки, але завтра може бути інакше. І от Європа має припинити боятися завтра. І от властиво підтримка України без підтримки Сполучених Штатів, можливість, тобто мобільність в об'єднанні зусиль Європейського Союзу буде головним випробуванням імовірності існування ось такого Європейського безпекового союзу в випадку, якщо з Сполученими Штатами щось трапиться. Ніхто не знає, ніхто цього не бажає, і швидше всього це в видимій перспективі не трапиться, але тим не менше. І це дуже важливий момент часу, і вікно цих можливостей є достатньо нешироке і відкрито буде нетривало, тому Макрон буде використовуватися максимально швидко і максимально потужно. І Україні тут треба зіграти, кажуть в пас, розіграти цю ситуацію з найбільшою вигодою для безпеки України, для безпеки Європи і для поразки Росії. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагуну, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Та до зустрічі. Андрій Шкіль, екс-народний депутат України та політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Saygılar arkadaşlar, biz yayınımızı Yekunlemek mecburiyetindeyimiz. Aman hemen 2 dakikadan sonra növbetteki yayınımız Allah kısmet etse Kırım Tatar tilinde yayınımızga koşulacak. Milli Meclis azaları ile devam edecek ama aynı zamanda hem Ukrayna hem de Kırım Tatar tillerinde bu gibi yayınlarımızı yapacağımız. Сол себептен ekranlarınız başından ayrılmanız. Çünkü sonki vaqtlara ko'rinishga ko'ra çok meraklı hadiseler yuz berdi ve xalqaro destek Ukrainaga bir tarafdan sanki dersin kesilgan kabi ko'rinsadi, diğer tarafdan farklı ülkeler meydonga chiqalar, o'zlarini ko'rsatadilar ve o'zlarining Ukrainaga daimiy destagi olacağına dair açıklamalar yapalar ve bazı açıklamalar hatta radikal bile olabilir. Bugun biz Frankistan Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un yapgan
açıklamaları üzerinde laf ettik, analizlerini yaptık. Çünkü hakikaten sonki vakitları Ukrayna'ya verilecek destek meselesinde çok ciddi böyle açıklamaları ve çıkışları oldu. Aynı zamanda Ukrayna Prezidenti Vladimir Zelenskiy bugün aytkanımız gibi Türkiye'ye ziyaret gerçekleştiriyor ve anda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek ve bilgenimizge göre siyasi mabuslar meselesi de muzakere edilmesi planlaştırılan. Malum olğanı gibi Recep Tayyip Erdoğan Kırım-Tatar siyasi mabuslarının azat edilmesi meselesinde ciddi muvaffakiyetlerge erişti ve umut etimiz ki bu görüşüm neticesinde diğer siyasi mabuslarımızdan azat edilmesi meselesi de muzakere edilecektir. Şimdi ekranlarınızda görgenizge göre Ukrayna Prezidenti Türkiye'de yapılgan gemilerini ziyaret etti. Növbetdeki yayınlarımızda görüşkence до зустрічі в ефірі телеканалу АТR.